О, розкажіть, що у вас тут було. Бачите, яка ілюмінація вже у нас тут. Це наш садочок, наша дівчатка чаївні, наші красунечки, так? Ви знаєте, в цьому був наша помилка, що треба було, і в мене є, збереглися фотки з того, що колись було, до цього, коли процес... Так, да, як було і як є. Оце, звісно... Треба було відео знімати. Треба було знімати відео. Обов'язково, так, да, бо різниця дуже велика, але, в принципі, бачите, ми в понеділок, ми точно в понеділок відкриваємось, що мені не кажіть, ми все, що треба, ми доробимо. Обділки будуть працювати, вже меблі завезли, все помиють дівчатка, все розставлять. Да, мордахи красиві, красиві мордахи такі, да, наші дітки. Так, Денис Володимирович, привіт. Доброго вечора. Да, доброго вечора, ми з України, наша роздягальня. Так, у нас понеділок відкриття, ми хвилюємось, по ремонт. Майже доробили, у нас ще є ще 2 дні. Так, уже бачите, кроваті поставили вже, вже пледики розклали. Постіль ми так само замовили. Це наша спальня наших діток. Залізи вже повісили, світильники так само. Ну, коротше, ми майже готові до відкриття. Дякую всім. Двері встановили. Хвилююся, звісно, бо багато дуже роботи, багато дуже було різних питань, але ну, ми старалися як могли, тому дякую всім, хто донатить. Дякую всім, хто допомагав. Ніка Балоцерківська, Міша, Діана, Волечка Полякова. Ви мої просто все. І дітки будуть дуже щасливі бачити вас тут в себе в гості. Ви не запрошували в понеділок. Чекаємо вас.